Прийшов мені журнал, пожежна техніка, аварійне обладнання, пожежна техніка виду пожежних машин, аварійно-рятівних машин. Що я хочу показати вам, друзі мої, що на мій адрес прийшло, бачите, точніше на моє ім'я, моя посада, департамент і на мій адрес, якого я закрив, звичайно. Не буду цим ділитися з інформацією. І абсолютно безкоштовно. Ось це за цей місяць, February, бачите? По-українськи забув, як це слово буде. February. Ну, я думаю, ви розумієте. І ось я хочу показати сторінка 40. Пожежно-рятівна машина тяжкого типу. Давайте ми глянемо цю сторінку. Я її вже відкрив. Дивіться, пожежна машина рятівного тяжкого порятунку. Ось виробник Pierce. Дуже якісна техніка. В них це як найкраще, як саме краще Cadillac або Mercedes. Ось просто я вам покажу фотографії. Цікаво те, що можна туди всередину в цю машину зайти під час аварійних служб. Бачите, оце зліва оця фотографія, точніше справа. Оце, де заходять пожежники прямо в салон, всередину машини, так майже як в автобус. І це практикується не в Каліфорнії, а в інших штатах, де буває погана погода, щоб пожежники могли працювати всередині під час аварійних робіт. І ось ну, вся техніка, точніше обладнання. Але ця машина, я вам зараз покажу ціну цієї машини, без ніякого обладнання коштує, дивіться. Price without equipment. Це ціна без обладнання 920 тисяч доларів. Коли я людям кажу, може мені не вірять, але це реальність. Пожежна рятівна техніка коштує з обладнанням понад мільйон доларів. Якщо взяти оцю машину специфічно взяти, я даю вам гарантію, що вона буде коштувати, ця машина зі всім обладнанням. Ну, ще приблизно майже 1,5 мільйона доларів. Все, що обладнання, що можна придумати і положити для по специфікації пожежної, рятівної, аварійної робіт, який закон, по закону нашому, то це будуть великі кошти. Деякі ну, цікава інформація, що люди питають, скільки кінських сил? Ось 505 кінських сил. Allison трансмісія, дуже коробка, дуже класна. Також є engine brake, це мотор, а сам тормозить, коли потрібно. Звичайно, з добавкою звичайних тормозів, так, в пожежній машині. 30 тисяч ватт генератор стоїть. Каскадна система, виходить, можна заправляти апарати пожежні, які користуються на аварійних роботах або при пожежах, прямо в цій машині. Виходить, освітлення різного виду LED, як ми кажемо, LED, звичайно, і ціна. Ось приблизно така техніка. І цікаво, що це Чарльстон, пожежна частина, значить, це на сході США це закупили цю машину. І як ми вже обговорювали, пожежні заходять в салон всередини. Бачите, дивіться, ззаді вхід, так, вхід, оте двері є, задньої частини цієї рятівної техніки. І пожежні заходять, і вони працюють, коли потрібно, там передягаються, ну, всі рятівні роботи. І цікаво, що також є центр командування, вони кажуть command center, де може сісти командир чи штаб. У нас немає такого слова штаб, у нас по-іншому це працює в США. І ось вони будуть працювати. Я думаю, що вони будуть задоволені оцією пожежною технікою. Якщо у вас питання є, друзі, будь ласка, звертайтесь. Я буду з радістю вам коментувати, розказувати відео. І в майбутньому я хочу показати детально, якщо в мене буде час і якщо вам буде цікаво, ось цей весь журнал з всією технікою на цей місяць, технікою, які цікавляться також всі пожежники США. Всього найкращого вам.
До зустрічі на YouTube-каналі.